А зараз про творчих старожилів Дніпропетровська. У нашому місті 40 років існує єдиний у своєму роді дитячий ансамбль. У 1975 році його організували при великому будівельному тресті, тож і назвали робітничо «Мастерок». Керівник у колектива єдиний і незмінно принциповий – Михайло Некрич, прихильник живої музики і великий ненависник фонограми. Його вихованці різних років досягають успіху в кіноіндустрії та на естраді. І не тільки в Україні, але й далеко за її межами. А днями вони з'їхались на подвійний ювілей. 75 років Михайлу Григоровичу та 40 років його ансамблю. «Не вірте, що мені 75!» – з посмішкою заявляє зі сцени керівник ансамблю «Мастерок» Михайло Некрич. І додає, тому що я сам не вірю. Ніхто й не заперечив. Відсвяткувати ювілей, як завжди, молодого керівника, так і самого ансамблю, якому виповнилося 40 років, зібралися представники абсолютно всіх складів колективу. Один із учасників, Олексій Шміт, жартує, як не крути, а найбільше свято не в Михайла Григоровича, а саме у них, його учнів. «Сьогодні нам 40 років. У него же не круглая дата, а у нас круглая. Вот. И каково это быть? Вы знаете, это большая честь и громадное удовольствие быть сегодня на таком колоссальном форуме. Сегодня очень редкое для нашего города, да и для нашей страны явление, когда такой большущий оркестр исполняет произведение такого талантливого композитора». Привітати близького друга прийшов і Євген Чепурняк. Каже, незважаючи на всі свої роки, Михайло Григорович примудрився залишитися таким же молодим і талановитим. Та й взагалі для них 35 років разом – це тільки початок. Він часто преподносить сюрпризи і мені, і зрителям, оскільки вот эта музика, которая звучит в нем, она удивительным образом умудряется заражать и окружающих. И в числе этих удивленных и восхищенных окружающих, и ваш покорный слуга вместе с Михайлом Григорьевичем Некричем 35 лет. 35. Також він упевнений, доля приберегла для Некрича ще одне покоління мастерків. Много песен и никаких антрактов, никаких остановок. Никаких. Вас ждут дети в колясках. Дуже багато вихованців ансамблю приїхали з різних куточків України. Після виконання старих до болю знайомих і улюблених пісень вони зізнаються. Іноді їх накриває хвиля ностальгії за тими часами, коли Михайло Григорович тільки відкрив їм неосяжний світ музики. Скучаю періодично, коли я відкриваю Ютуб і натикаюсь на ансамбль «Мастерок», на ті пісні, я відчуваю ті емоції, які, в общем, відчував в дитинстві в перший раз, коли чогось відкривав для себе, коли бачив такое количество аппаратуры, такое количество музыки. У нас было большое количество сцен за рубежом, и в Германии выступали с ансамблем «Мастерок». И, в общем, это был период становления меня, как молодого человека, в общем, еще юноши. Поэтому это все вспоминается, и это очень приятно и волнительно. Вот такие вот эмоции, совершенно сумасшедшие. Иногда до слез, правда. Армен Костандян так само, як Євген Чепурняк, упевнений в тому, що Некрич виростить і виховає ще на один склад мастерка. Хочу пожелать, чтобы все продолжалось, как продолжается. Потому что эта нить, она не обрывается, и дай Бог, чтобы ни один десяток лет не обрывалась. Спогадами в цей день поділилися і вихованці, які досягли успіху за кордоном. Музиканти, актори, теле- і радіоведучі із США та Канади записали для улюбленого вчителя пісню і зняли кліп, в якому показали, де і як вони зараз живуть. Вы видели клип? Да, вот это они сделали по соцсетям совершенно, то есть они мне прислали сегодня. Я это увидел и сказал, да, мы это покажем, потому что это здорово. Михайло Григорович не приховує, після таких душевних привітань і цілої хвилі спогадів стримувати емоції складно. Він пишається своїми вже посивілими учнями, яких йому довелося вчити ще з дошкільного віку. Емоції
это хорошо, но ими надо управлять. Пытаюсь управлять, хоча це дуже складно. І поки шанувальники його творчості в залі насолоджувалися своїми улюбленими композиціями, Михайло Григорович запевнив, дасть Бог дожити до наступного ювілею, то зробить він його покраще за цей. Але своєю задумкою і подробицями ділиться настав, бо, мовляв, секрет –